Вони вбережуть ноги сапера від мінно-вибухової травми під час проходження небезпечних ділянок. Протимінні чоботи або так звані павуки розробили волонтери із Запоріжжя. Ці чоботи працюють, коли саме, скажімо так, руйнуються. У момент руйнації ось цієї частини проходить гасіння так званої фугасної дії. Тобто вибух генерує потужність на кінцівках, які відламує. І завдяки цьому ця частина залишається цілою. Взуття є аналогом канадських спайдер-бутс, каже Євген. Втім, зазначає, протягом півроку вони вдосконалювали павуків шляхом спроб та помилок. І врешті-решт винайшли власну технологію, подробиці якої тримають у секреті. Це композитні матеріали, це пластики. Це система кріплення ніг. В оригіналі використовується для лижних ботинок кріплення. Тут ми замінили, робимо самі такі подошви, такі п'ятки і такі кріплення. Єдине, що тут ми виробляємо, це основа защитна. Після того, як вона готова в формі, ми її запікаємо при определених температурах. От там відбувається покраска і форма, в принципі, готова к зборці. Анатолій каже, їхні протимінні чоботи не поступаються якістю канадським, втім значно дешевші. Запорізькі павуки коштують 10 тисяч гривень за пару, за кордоном – 40. Розробник додає, також їхнє взуття легше на 4 кілограми. Композитний матеріал застигає близько 8 годин, але сама робота займає близько 2 годин. Тобто, якщо не рахувати 8 годин, який застигає матеріал, тобто, ну, це близько 2 годин. Це повністю от зробити оце. Протимінні чоботи вже пройшли випробування на полігоні, розповідає Євген. Для цього використали протипіхотні міни еквівалентом 50, 100 та 200 грам тротилу. Це витримало 100 грам тротилу і, ну, скажімо так, це зберегло ногу сапера. Це витримало 200 грам тротилу. Ну, більш-менш так теж зберегло ногу. Можливо, якісь ушкодження були б. Ну, це, звичайно, на манекенах це не жива людина була. Зараз розробники готують відповідні документи, аби отримати сертифікацію від Міністерства оборони, каже Євген. Після чого планують розширювати виробництво протимінних чобіт. Ганна Давидова, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.